Вітаю вас, мої дорогенькі. Сьогодні, як ніколи, дві колоди. Буває таке рідко в мене. Я люблю на одній колоді дивитися. Сьогодні будемо дивитися його чуттєву сторону і дії стосовно вас. Тут один варіант, будемо дивитися. Подумайте про нього, замовте його ім'я і будемо на нього ворожити. Так, дві колоди, чорне таро і таро. Так, таро, теж вампірів, таро інтердіт, вампірія, так називається. Подумали про нього? Так, давайте дивитись. Подивимося зараз енергетику його. Енергетика. Що в нього зараз? І більш таку бойцівську енергетику. Що там в нього? Оце, дівчата, це робота і це якась таємниця. Так, дивись, тут взагалі все показали. Є жінка, яка йому подобається, яка з нього, не знаю, мотузочки, напевно, крутить. Він не знає взагалі, що їй потрібно і що з нею робити. Повно енергії для того, щоб дати її цій жінці. Напевно, то ви, яка загадкою ходить і не знає сама, що вона хоче від нього. Саме про вас він зараз думає і зараз просто в такому очікуванні або вашої смс-ки, або просто очікує, щоб їй таке сказати самостійно, тобто з його боку. Є одразу п'ятірочка, тут виходить така кризова карта, яка показує все-таки на стан внутрішній, де незадоволення йде в самому, в самій сфері кохання і в ваших стосунках. В ваших стосунках теж. Він, знаєте що, в нього така енергетика, причому це точно про вас, бо на вас дивлюся, і я просто спитала взагалі, в якій він енергетиці, а одразу показують таку сторону, де він, сторону кохання, звичайно, там, де серце, там, де болить, ось, то в нього болить. Ви щось йому сказали, напевно, йому якесь чи завдання дали, він не знає, що зробити з цим завданням. Ось. Каже, чи вона відщипнула якийсь шматочок серця і ховає десь у себе, чи щось вона таке зробила. Можливо, дійсно, там все десь про себе проговорює. Зараз хлопці взагалі розуміють, що дівчата, вони непрості. Ось, і жінки майже всі, вони відьми. Можливо, там сам собі бурмоче щось таке підніс. Просто тупо не знаю. Він вичікує якогось моменту, не знає, що вам дати, як до вас, з якою енергетикою взагалі, з чим до вас приходити, на якій козі до вас під'їхати, бо тільки, напевно, крива поруч. Так, давайте тоді почуття дивитися. Чуттєво дивимося сторону, так, оці карти, чорне таро, взагалі це почуття, сльози, надрив, істеричність, навіть таку може показувати. І навпаки, ніжність, кохання, тобто тут така амплітуда в цих картах шикарна. І, звичайно, така більш бойцовська колода про вампірів буде нам показувати саму суть, саму істину, точно, різко і без прикрас. Але там теж дуже багато духовності. Так, щось я рекламую колоди, начебто я їх продаю. Поїхали. Всі люблю колоди, всі, які в мене є, всі однаково класні. І так, його почуття до вас. Що там за почуття? Почуття. Вже так натасувала, що думаю, що десь до самого серця дібралася. Хоп, дивимося, що там за почуття. Почуття в серці. Що там почуття? Я просто відчуваю зараз саме серце. Так, енергетику відчула, а навіть перекласти не знаю. Як буду словами говорити, які вмію.
енергетика така сильна, то начебто поглинаюча. Його просто заносить на поворотах, навіть, можливо, і при їзді на автомобілі. Реально. Він в постійному якомусь очікуванні, начебто щось повинно відбутися. І серце реально прагне до тебе. Тут реально така прям жага, не насититься. Тобто зараз, знаєте, коли стихія якась внутрішня в землі відбувається, що там є? Землетрус, але до цього є якийсь там вулкан. І оця лава, вона просто скоро вибухне. І буде тобі. Я просто крик серця чую, такий, знаєте, потужний, нерізкий, глухий навіть. Окей. Що ти ще про почуття сказав би? Що він хотів би сказати тобі про почуття? Угу. Ну, то йому, по-перше, запала саме в душу, саме в серце, і він хотів би, дуже волів би з тобою певної такої, знаєш, десь заховатися, якоїсь території, там, де ви були б один на один. І він, до речі, біля вас трішки тушується, начебто не знаю, про що говорити, що робити, як з вами бути. Так, ну, help. Що це він таке має на увазі? Що там з почуттями? Почуття. Проговори зараз ще раз його ім'я. Почуття. Ну, він щось таке говорить сам собі, що я би хотів спокійного чогось, спокійних почуттів. Навіщо мені оці надриви і навіщо мені винос мозку? Я не хочу винос мозку, каже. Хочу спокою. Так. Вже наївся виносу мозку. Але чи так воно взагалі? Давайте подивимося. Можливо, це почуття. Так, ось чому. Ну, тут звичайно, просте, тобто ці карти дуже чітко говорять, він шукає свою другу половинку. Шукає той самий брильянт, діамант, так, той самий цінний якийсь камінець, який може десь загубитися в цілій купі камінчиків. Тобто він шукає саму свою цінність. Він зараз навіть перебирає. Є надія, що ти той самий його єдиний шанс або єдина пропозиція долі, яка тільки може бути. Зараз в його підсвідомості, знаєте, зашито таке, обходити кути гострі. Можливо, з вами теж веде себе так, якось так неоднозначно. Добре. Давайте подивимося на те, що в думках взагалі. Тому що тут взагалі картинку класно нам показали. Те, що вже начебто на гачку. Давайте про думки подивимося ще. Що він думає щодо вас? Думки поримуються там в голові у нього. Не як він вас представляє, взагалі думки, які виникають. Думки.
з нею можна щось робити нове, щось створити разом. Але він вбачає, коли спілкується з вами, коли десь якийсь контакт тілесний, він бачить, що є така певна зона контролю у вас, яку ви не даєте перетнути. Думки. І він надіється, що в нього вийде оцю зону контролю перейти якось. Каже, потрібен тільки час. Так, каже, складний шлях це все робити, але потрібен час. Я думаю, що я зроблю. Я це вмію робити, каже, я з всіма виходила, то що з нею не вийде. Головне, що тут кажуть, що він боїться, поки це буде робити, закохатися в тебе дуже. Давайте тут думки подивимося. Різні колоди по-різному говорять, і ми сьогодні так, два в одному, як кажуть, два розклади в одному. Думки, його думки щодо тебе, взагалі, що він думає. Ну тут знову колода розказує точно, я хочу приїхати з нею побути, приїхати вночі, побути разом з нею десь якийсь час і, можливо, щось принести. Тобто в нього щось є для тебе. Наскільки значне, невідомо. Що він таке думає? Я думаю, що не дуже значне. Тобто він з собою щось несе реально, з тобою назустріч. І говорить про те, що, щоб знати, що тобі потрібно, а я повинна знати тебе. Тобто в нього якась така агресія навіть. З цього починається його або ще раз так закоханість, так я ж не дивлюся, скільки ви разом, або реально це нова людина, яка може в тебе закохатися. Думаю, добре, якою він вас бачить? Якою він вас бачить? Зараз нам дві колоди розкажуть. Якою він вас бачить? Ідеальна жінка якась, ідеальна. Вміє грати, вміє іти, коли захоче. В неї якийсь свій шлях, вона сама собі знає, куди їй йти. Ну, цікава у вас характеристика, якщо його очима. Цікава. Я бачу, що це йому не дуже подобається, те, що він бачить. Хоча, знову, тобто це його можливо, якось розлючує, але він все рівно так і прив'язатися може. Якою він вас бачить? Ага. Він каже, що вона мені підходить по енергетиці. І що з нею можна вистояти. Причому вона дуже така міцна, тобто міцний горішок. І поки дістанешся її серця, то своє серце вже десь в неї на цьому кілочку висить. Але все рівно, мені вже декілька разів, бачили так, трапляється карта 4-го старшого аркану, він реально, так знаєте, тримається, показуючи, що він тут головний в цих стосунках і взагалі від його енергетики тільки все залежить. А чому? Тому що там ховається ця трійка мечів. Він боїться розриву серця від почуттів і потім збирають ці шматочки. І ще, якою він вас бачить? Іноді напруженою, наче ти не хочеш відкриватися, щось розказувати про себе, або якісь є блоки, тобто якісь блоки бачить. Причому настільки він бачив у вас оцю
Коли ви обмежуєте свою територію, він просто про це завжди говорить. Тобто ви, напевно, його декілька разів там на місце поставили, і він розуміє, що у вас навколо вас є якесь коло енергетичне, за яке не можна і руку просунути, наче током шибане. Ух ти, а йому так прям кортить. Це його так розлючує, він не знає, що з собою робити. Його просто диявол тримає за плечі і штовхає в це коло. Ви його спокуса, реальна спокуса. Причому така цікава спокуса, коли ви можете спокушати і спокійно переливати із крові воду робити. Так, дорогенькі, давайте на дії подивимося, так? Дії. Як буде діяти твій бік? Дії. Чогось захотілося 2 колоди. Ну, значить, так треба. Його дії. Подивимося чуттєву сторону. Як ці дії виглядають? Його дії в твій бік. Ближчий час. Тобто найперша дія його яка? І далі, як він намагається з тобою спілкуватися взагалі. Дії. Так, ну, по-перше, він тут одразу ставить такий блок. Я від її холодності вже плачу просто. Дії. Як можна діяти до такої жінки, яка тебе майже ненавидить? Тому він боїться діяти. Але дивись, тут паж кубків, є певна така дія, така обережна, начебто щось несе і не дивиться навіть. Дії. Вона знає всі мої дії, каже. Крапка. Що ти хочеш сказати цією крапкою? Давайте подивимося. Він, скоріше, боїться тієї крапки від вас, щоб ви його десь не послали десь за зірочкою. Так, його дії. Ваш бік. Ну, він готовий працювати над стосунками. Просто зараз не знає як. Саме зараз дії такі можуть бути якісь тупі, або взагалі не можуть і не бути. Тому що така ситуація в голові, просто якийсь конфлікт. Він не складе зараз картинку, якою ви її бачите. Можливо, ви бачите, якими повинні бути стосунки. Він не знає як. Що їм вам потрібно, що їй взагалі треба від мене. 6. Але коли збере все докупи, він таким сміливим кроком до вас підійде. Так. Саме коли збере думки в купу, саме коли зрозуміє, що вам потрібно. До речі, зараз може щось робити для того, щоб до вас проявитися. Не говорить. Поки що ні. Він зараз тримає таку паузу, коли начебто щось відбулося, тобто він знає, що ви все рівно на гачку і поки що почекаєте. Так, закинув вам, знаєте, начебто щось. Ну, тут є якийсь внутрішній страх, так, ця карта вилізла за цією. Добре, дівчатка, це цікаво. Тобто рухатися буде, щось робити буде, говорити щось буде. Що він буде говорити? Ціль яка його? Ціль яка? Розкрити таємниці. Розкрити твою таємницю. Щось сказати про себе. Почати щось робити. Якось проявити себе, але обережно. Тобто показати, скоріше, себе з боку такого ресурсного, що я можу бути не тільки говорити, так, а й опорою. Можливо, буде мова про саме про зустріч.
розмова буде про те, що було, тобто тут якісь такі спогади будуть, ну, звичайно, не без цього, ніжні такі спогади. Але тут якась така ситуація сумнівна виникне між вами, коли начебто допомога потрібна буде. Або тобі, щоб відповісти йому, так, щось сказати, або він, начебто, потребує якоїсь допомоги. Він взагалі каже, що я сумніваюся, що витримаю взагалі. Не просто стосунки з тобою, а навіть початок з тобою. Каже, добре, давай почнемо ще раз. Причому настрій в нього, оцього почнемо ще раз, не дуже такий добрий. І він від вас відчуває цю енергетику таку, як оскал. Тому зараз, бачите, трішки вагається. Окей, тепер давайте тут подивимося. Дії. Як це виглядає з чуттєвого боку і що там в ньому всередині твориться. Дії. Його дії стосовно вас. О, Боже. Дівчата, ну тут ті карти говорять тільки серцем, тільки почуттями. Завершуючи щось, він хоче просто бути наповненим. Тут знову одні кубки і переповнення почуттями, бажанням бути з тобою. Розумієш? Тобто його бажання, воно веде його до тебе. Воно заставляє його, просто змушує, просто, я не знаю, начебто навіть сильніше, ніж змушує, кидає так от, притискає буквально до стіни і говорить, що треба. Треба робити якісь кроки. Але воно також його примушує бути обережним, тому що в нього якесь таке бачення цих стосунків дивне, коли жінка може ранити. Він стоїть і прикриває серце. Хоче відчувати це кохання одразу, розумієте? Але ж воно так цікаво, коли одразу вони відчувають кохання, так, то неправильно себе ведуть. Як ти будеш діяти? Так, ну це йде маніпуляція в будь-якому випадку, бачите? Чому маніпулює чоловік? Тому що реально якась дивна боязнь того, що з серцем його щось трапиться, я не знаю, закохається і все. І буде, ось, бачите, трикутничок. До речі, маніпуляція – це як захист іде у цього чоловіка. Це не щось таке природнє. Так, бачите. Так, саме захист його. І тут десяточка, він хоче дійсно таких наповнених, багатих стосунків. Єдності такої духовної, душевної. Ось так. Так, поради хочу подивитися і все. Поради. Я хочу на останку колоду подивитися. Поради. Повинна все-таки пройти зміна, трансформація тієї ситуації, в якій ти, ну, на якій ви зупинилися. Щось повинно відбутися. Нехай відбудеться трансформація. Відбудеться трансформація, буде рух. Різкий рух. Тобі начебто не потрібно робити зараз щось. Чоловік потрібен. Ну, потрібно йому діяти. Чоловік повинен діяти. Ну, якась така вже фраза дуже всім приїлася, він повинен діяти. Але так воно показує. Тобто по карті трансформація ти нічого не робиш. Трансформація якась повинна пройти. І вона пройде. Через конфлікт, через якийсь там внутрішній біль в його серці. Щось відбудеться, бачите, там.
Стільки голок. Час потрібен якийсь. Як себе вести під час цього взагалі? Ти себе ведеш як жінка, яка вміє зберігати це кохання. І навпаки, навіть більше, тобто зберігати і показувати саме, якщо він тобі подобається, що він тобі, просто показувати, що він тобі подобається, що він тобі потрібен, але не сіпати його, тобто не чіплятися за ним. Ти, як знаєш, чоловікові пропонуєш початок якийсь. Давай почнемо ще раз, якщо ти хочеш, так? Але тут не чіплятися. За своє чіплятися потрібно. Тобто ваша енергетика саме ти за свій простір чіпляєшся, не за те, щоб там бути з ним. Що значить чіплятися за свій простір? Це якісь певні принципи, з якими ти прийшла так, в ці стосунки, вже маючи, ти притримуєшся їх. Якось до цього ж ти була без нього і так далі. Розумієш, оця психологічна установка. Так от нам показують, дівчатка дорогенькі. Дякую за те, що розібралися ми тут разом. Дякую тобі за все, за твою присутність тут енергетично, за лайки, за те, що ти коментуєш відео. Так цікаво, мені дуже подобається читати. Я думаю, що багатьом дівчатам і чоловікам подобається читати ці коментарі твої. Дуже багато інформації такої можна побачити про те, як іде розвиток взагалі на цих каналах. Дякую тобі за фінансову підтримку, частину, до речі, всіх фінансів, які йдуть на розвиток каналу, я витрачаю на підтримку ЗСУ. Дуже дякую вам за це. Це теж певний вклад в нашу перемогу, якомога швидше наші шикарні хлопці, які захищають нашу країну, виженуть цей непотріб з нашої землі. Все буде добре. Я це знаю. До побачення, па-па.